Вітаю всіх, хто нас зараз дивиться, і тих, хто зараз у цьому залі. Щиро дякую, що ви з нами. Як відомо, 29 жовтня 2017 року, це вже цієї неділі, у нас відбудуться вибори до ОТГ, тобто об'єднаних територіальних громад. І, власне, чому ми тут? Тому що нас трошки хвилює ситуація, яка склалася навколо передвиборчого процесу у Великодиморській громаді Броварського району Київської області. Тому ми вирішили провести прес-конференцію на тему, хто планує зірвати вибори до Великодиморської територіальної громади на Київщині. Наші спікери сьогодні розкажуть, власне, які схеми планують певні політичні сили, певні люди і, власне, можливо, хто вони. Один із спікерів – це Олег Кіщук, депутат Київської обласної ради, перепрошую, знайомтесь. Також Павло Дубленич, керівник Броварського відділення громадської організації «Антикорупційний рух «Стоп корупція». Пане Олеже, я думаю, що якраз ми почнемо з вас. Ви трошки більше розкажете, власне, про саму ситуацію, що там відбувається, оскільки вже відомо, що там є якісь певні порушення навіть в роботі комісії самої. Доброго дня. Насправді, дійсно, така серйозна ситуація. Я б хотів нагадати, що 29 жовтня відбудуться вибори у 4 об'єднані територіальні громади новостворені в Київській області саме. Ось. І одна з найпотужніших з них – це дійсно Великодимирська об'єднана територіальна громада. І навколо неї, скоріш за все, буде відбуватися певні системи порушення. Я, як депутат Київської обласної ради, достатньо багато спілкуюся з виборцями по всьому району. І мене дуже схвилював той факт, що впродовж 2 тижнів практично під час там візитів до сіл Рудня, Шевченкова, до Жердівської сільської ради, яке включає до себе 5 населених пунктів, люди підходили і повідомляли про те, що з боку партії «Солідарність», тобто з боку членів цієї партії чи там смотрящих цієї партії, готуються системні провокації з цілею, якщо їхні кандидати не зможуть пройти, вони будуть це бачити, то вони планують просто зірвати вибори по всій громаді і визнати їх недійсними. Ми знаємо, що згідно закону, якщо більше 10% бюлетенів буде знищено, да, чи там, наприклад, 3 комісії чи 2 комісії на великих дільницях визнають вибори як недійсними, то під загрозу постануть усі вибори в територіальну громаду. І ось виборці дійсно повідомляли, що планується декілька схем можливих. Скажімо, одна зі схем – це заготовка, як кажуть, зеленої суміші, тобто зеленки чи щось іншого, якою планують заливати бюлетні в урнах. Інша схема їхня – це на деяких дільницях зробити такий хаос, будемо кажуть, толкотнину, да, бійки та розгромити ці урни з голосуваннями. Ще теж надійшла до нас інформація, що можливі навіть викрадення цих от, кажуть, бюлетенів, які будуть перевозитися вже безпосередньо з дільниць сільських до територіальної комісії. Тобто, чому це відбувається, я можу пояснити, тобто, на мій погляд. Президентська партія, блок Петра Порошенка, зараз насправді немає рейтингу. Тобто, будь-який кандидат, який йде під брендом цієї партії, він буде автоматично втрачати свої електоральні голоси. Тому по Броварському району, тобто в Великодимирській об'єднаній територіальній громаді, вони як суб'єкт висування не висунули жодного кандидата від боку Петра Порошенка. Однак частину своїх людей, вони, скажімо, пішли чи самовисуванцями, чи від інших ситуативно-сателітних політичних сил. Однак
якби там вважаємося, що якщо нема кандидатів у політсили, то їх і не цікавлять ці вибори. Однак дуже висока активність відбувається навколо спостерігачів та членів комісії, які дійсно від цієї політичної сили заводяться, і не тільки від цієї, тобто вони заводять своїх людей, причому досі невідомих, тобто це не люди з району, через інші громадські організації, спостерігачами, ще ми навіть не знаємо, що буде відбуватися під час виборів, коли будуть реєструватися представники СМІ, так звані. Да? Тобто вони теж можуть завести цих людей, які будуть готувати і влаштовувати бійки, да, ці можливі чи провокації. Тому ну, є теж інформація, надходила, що до цього нібито причетний голова районної державної адміністрації Микола Клименко, який практично весь час підготовчий виборчий знаходився на лікарняному. Чи правда, чи ні, чи вже хай з'ясовують правоохоронні органи. Але ж ситуація дійсно дуже тривожна, тому що ну, це неодноразові звернення громадян. І тут от присутній колега, який представляє громадську організацію «Антикорупційний рух Стоп Корупція», яка взагалі-то займається в більшості корупційною складовою, скажімо, урядників державних, але ж до них, наскільки мені відомо, теж надходили неодноразові такі сигнали тривожні, да, тому він тут. Павло, будь ласка. Добрий день, дякую, пане Олеже. Мене звуть Дубленич Павло Юрійович, я очолюю Броварське відділення антикорупційного руху «Стоп корупція». Пан Олеже дійсно наголосив зараз про ситуацію, яка планується на майбутніх виборах до об'єднаної територіальної громади, а саме Великодимирської територіальної громади. Що ми побачили останнім часом? До нашої організації за останні півтора, десь два тижні останніх почали звертатися небайдужі громадяни, активісти з такими заявами, фактами, можна так сказати, що починаються брудні технології, передвиборчі брудні технології зі сторони провладних, я так розумію, партій, кандидатів. Що нас саме більше з цього занепокоїть? Це, по-перше, це якийсь можливий підкуп, грошовий підкуп, який зараз можливий, який ми вже знаємо, що вже на кожних виборах це вже обкатана ситуація, да? Вже всі розуміють і знають, що може відбуватися. І до нас вже зверталось не один раз про те, що ходять по селах, по хатах деякі представники від партій і пропонують якісь грошові заохочення, а також вже були нам вже підтверджені такі факти про те, що навіть, ну, можна сказати так смішні, там про що в хати заносять вили, дають якісь там дутики вже, знаєте, вже такі матеріальні вже якісь цінності починаються вже роздаватися. Це часом радикальна партія з вами. Так, ви знаєте, ну, ми, як би це смішно не здавалося, ми, скоріше всього, думаємо, що це такий тонкий натяг на те, що так, це тут є представники партії Ляшка. Но саме велике занепокоєння відносно цього всього, що буде відбуватися на день виборів. Ми думаємо, що ми будемо надіятися, що це будуть правильні вибори, але не виключаємо то, що можуть бути якісь радикальні дії під час виборів. Дійсно, надходять такі тривожні повідомлення від того, що можливі зриви, можливі, як пан Олеже сказав, що можуть бути ці бюлетені всі якось іспорчені, не доїдуть до місця призначення. Тому ми зараз закликаємо також наших представників, однодумців, громадських активістів про те, що бути дуже пильними під час виборів, чітко слідкувати за дотриманням закону України про вибори. Просимо громадян, в першу чергу, ніяких грошових матеріальних цінностей не брати,
ви повинні розуміти, що закон єдиний для всіх. У нас є також ще, знаєте, такі кричущі факти про те, що адміністративний тиск зі сторони навіть іде директорів шкіл, про те, що йдуть такі брудні натяки на те, що навіть через дітей, на батьків, так, що дітям ще вчитися в цій школі. Тобто це директори навіть тиснуть? Навіть, ви розумієте. На учнів своїх, на школярів? Так. Ви розумієте, що зараз провладна партія, яка очолює нашу державу, да, вона обкатує цими виборами, я так вважаю, що майбутні вибори до парламенту, до президентських виборів, розумієте? Тому всі ці факти ми будемо фіксувати однозначно. Ми будемо записувати і, надіюсь, перешкоджати тому, щоб не було нічого поганого зроблено на дільницях. Що би хотілося сказати ще саме головне, що ці вибори дуже важливі. Ми неодночасно, як наша громадська організація, ми виходили з людьми до Кабінету міністрів, виходили з попередженням про те, що відбувається в Броварському районі, до обласної ради, про те, що йде децентралізація, так, об'єднання до територіальних громад йде дуже повільно. І ми довго чекали дійсно того, щоб відбувалося об'єднання територіальних громад. Перші ці вибори, які будуть на Броварщині, це Димирське об'єднання територіальних громад. Ну, власне, це одна з найбільших громад. Я, наскільки знаю, там 5 сільських рад увійшло до складу цієї громади. Близько 12, якщо я не помиляюся, сіл. Тому і буде багато депутатів. Кандидатів зараз в депутати, йде багато депутатів, відповідно, і голова. І мені здається, що люди в першу чергу покладаються такі надії на ці вибори, бо для них це перші вибори як самостійної громади. І швидше за все, що кожен бажає бачити там господарів справжніх, як у себе вдома, щоб вони так само дбали про свою громаду. Власне, мене таке буде ще питання, чи от ви їздите зараз по Київській області і спілкуєтеся з людьми, а що до самих дільниць, чи готові вони технічно, чи не буде якихось сюрпризів у нас у неділю 29 жовтня? Ну, насправді, стосовно готовності дільниць, я думаю, що все ж таки вони будуть підготовлені, да? Тобто там не можна назвати їх там 100% готовими на даний час, але ж все ж таки, може, тільки декілька дільниць, які викликають деякі сумнів. Але ж ми ретельно, я думаю, будемо працювати в тому напрямку, щоб це було все готово до дня виборів. Окрім того, ще хотілося б нагадати, що на голову об'єднаної територіальної громади йде таких три кандидата. Найпотужніший з них – це пан Бачкарьов, який і зараз є головою селищної ради Великодимирської. Потім йде від «Свободи» Столяр Ірина і йде самовисуванцем пан Ячник. От стосовно цієї особи останньої я б трохи зупинився, да, тому що є теж інформація багаточисленних виборців про те, що пан Ячник, який йде самовисуванням, це якраз той самий кандидат партії блока Петра Порошенка, завуальований, да, якого підтримує фінансово, наскільки мені повідомили виборці, народний депутат Різаненко, який має на мету, як кажуть, підкорити Великодимирську громаду і підмяти її під себе, да, через там проведення своїх певних осіб, таких як Ячник. Тому от ці самі провокації, вони можуть бути і влаштовані саме представниками і Різаненка, і блока Петра Порошенка, і господина Ячника, да, тому що це їх головна мета, да, тобто провести свою голову для того, щоб потім всі свої руйнівні процеси рухати далі.
Власне, щоб захопити контроль над системою, так виходить? Так, звісно. Тому що от я відповідно цього факту звернувся вчора до правоохоронних органів, до прокуратури, до СБУ, до Національної поліції. Повідомив, скажімо, те, що мені відомо, і я дуже сподіваюся, що Національна поліція та Служба безпеки України вживе максимальних заходів для того, щоб забезпечити нормальні прозорі вибори в Великодимирській об'єднаній територіальній громаді, тобто, щоб ці вони відбулися, і все ж таки ця потужна громада існувала і працювала. Я розумію незадоволення районної державної адміністрації і у голови в тому, щоб створюється ця громада, тому що це певний відтік фінансів від району, яким зараз розпоряджається в основі голова адміністрації. Тобто він саме направляє, що будувати, куди використовувати кошти, яких підрядників ставити. Звісно, в цьому випадку десь 30% бюджету, навіть більше трохи, під 40%. Піде вже самостійно. Да? І, звісно, людина цим не задоволена, тому що стосовно, от, як говорив колега зі стоп-корупції, стосовно пана Клименка, неодноразові були мітинги, громадяни виходили під кабінет міністрів, під обласну державну адміністрацію з вимогою звільнити цю людину, тому що вона підозрюється в корупційних діяннях із фінансами, із блокуванням створення об'єднаних територіальних громад в районі, із незаконним добичею піску в районі. Це все він. Да? Тобто я припускаю, що дійсно людина може бути незадоволена, тому що це великі кошти, великі відкати, які він отримує, вони підуть вже не йому в кишеню, а на користь людей, які будуть отримувати там нові дороги, нові дитячі майданчики, школи і таке інше. Дивіться, але ж він тоді виходить і, власне, перешкоджає діяльності самої влади і дій президента, тому що у нас по закону зараз створюються об'єднані територіальні громади і, власне, йде реформа. Можна я скажу? Це дійсно реформа урядом, президентом була давно вже направлена на те, щоб по максимуму створити об'єднані територіальні громади в кожних обласних центрах. Ну, як ми бачимо за останніх пару років на Броварщині, це майже не відбувалося. І це ми, от, можливо, своїми якимись як громадська організація, коли ми достукувались до кабінету міністрів, до обласної державної адміністрації з вимогами звернути увагу на ті дії нашого очільника Боровського району на те, щоб прискорити об'єднання територіальних громад в Броварському районі. І дійсно це, слава Богу, відбулося, відбудеться. Ми надіємося, що все пройде гладко. Єдине, ми хочемо попередити, наші активісти будуть слідкувати. У нас дійсно ще є факти про те, що плануються такі так звані вже відкатані технології, як каруселі, коли їздять від села до села, від дільниці до дільниці одні й ті ж самі люди. Ми це будемо присікати. Ми просимо небайдужих громадян дивитися, слідкувати, щоб все пройшло згідно закону України. У нас є ще така, занепокоєність відносно того, що от Броварську районну територіальну виборчу комісію також очолюють люди з провладних партій, а так, насамперед, це партії «Солідарність». Ось, і от навіть до виборів, от зараз за тиждень до виборів, гальмується питання, за останні тільки, можна сказати, години, дні, були роздруковані, виготовлені постанови що для формування дільниць. Ми вважаємо, що це вже ідеї такі, як гальмування виборів. Це ми бачимо, що це недопустимо в нашій країні, недопустимо взагалі в такій європейській державі. Так? Люди хочуть об'єднання, люди хочуть іти в майбутнє, світле майбутнє, а так звані провладні можновладці,
вони роблять все для того, щоб якось це зривати, гальмувати і не давати відбутися цим виборам. Отже, панове спікери, у вас є бажання щось сказати ще? Ну, загалом там ми надали всю інформацію. Я б хотів ще раз звернутися до правоохоронних органів, щоб вони дуже ретельно і серйозно віднеслись до цього повідомлення і все ж таки забезпечили порядок 29 жовтня на виборах до Великодимирської об'єднаної територіальної громади і, можливо, до інших громад, тому що, на жаль, там я не маю повної інформації, да, але ж, можливо, те ж саме планується і там. Органів, чи ви зверталися до організацій, які займаються спостереженням за виборами з цією інформацією, щоб вони були вже підготовані і, можливо, краще доглядали за виборами, зокрема КВУ чи Опора, чи кудись ви зверталися? Можете представитися? Уніан. Я б хотів сказати таку річ, що стосовно цих організацій, у мене є великі сумніви, да, щодо їхньої прозорості, да, тому що дійсно, коли вони створювали стільки, це були дійсно організації, які слідкували за виборами. Ще за часів, коли президентом був Янукович, да, там була певна проблема, і ці організації вони були якимось захистом опозиції. Да. Зараз те, що відбувається, те, що я бачив за останні два роки, достатньо часто цими організаціями маніпулюють. Да, тобто, ну, попросту підкуповують їх, я вважаю. Тобто, вони отримують якусь, можливо, певну неправомірну вигоду навіть. І вони працюють іноді на певних кандидатів, да, тобто, чи на певні політичні сили, штучно створюючи проблеми іншим і забуваючи про там своїх замовників. Тому ми номінально звернемося до них, да, тобто з листом, але ж я не дуже сподіваюся, що вони щось зможуть діяти позитивно, да, тому що зараз тиск президентської партії достатньо великий. І практично, ну, більшість організацій таких, вони, будемо так казати, жаргонно лягли під президентську партію, да, тому що вони щось зроблять, коли будуть певні системні порушення з боку саме Солідарності, чи блоку Петра Порошенка, як правильно назвати, я не впевнений, чесно кажучи. Тобто я все ж таки сподіваюся на нову поліцію, новостворену, да, реформовану прокуратуру та Службу безпеки України. Це потужні інструменти, які повинні саме виявляти, скажімо, вести слідство відповідно, да, та передавати справу в суд. Пане Олеже, я би ще хотів би зазначити про те, що пані журналісти правильно запитала, але все ще в руках громадських активістів, людей, яким не байдужа Україна, не байдуже майбутнє. Ми, як громадська організація, закликаємо такі ж самі громадські організації, які готові допомагати, допомагати на цих майбутніх виборах для того, щоб все в нашій державі починало змінюватись на краще. На краще ми очікуємо, що все пройде правильно, законно. Ми також попереджаємо все ж таки владу про те, що незаконні дії ми будемо перешкоджати всім незаконним діям. Ми хочемо майбутнє, світле майбутнє для нашої держави. Дякую. Дякую. Панове журналісти, можливо, є ще якісь питання? Ну, схоже, немає, так? Добре, дуже дякую. Будемо ми завершувати нашу прес-конференцію. Ми дуже дякуємо усім за увагу, хто з нами був, хто нас слухав. І справді сподіваємося на те, що ці вибори пройдуть у законному руслі. Дякуємо. Дякую. Дякую всім.